Привет. 2.02.2020. А у нас іде дощ холодний. І не зрозуміти, чи то дощ пізньої осені, чи то дощ ранньої весни. Дощ холодний і такий хороший. Тьоп-тьоп-тьоп, льоп-льоп-льоп. Привет, сегодня уже 3.02.2020 года. Дождик идет, прекрасная погода. Пахне, а? Тебе пахне? Рыжие создание, а? Сколько вас поприбігало? Куда? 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 Вы уже сегодня дозу скушали уже внутренности. Вы уже дозу скушали. Где же ваша полундра, а? Где же ваша вся полундра? Ася, Тайга, Льова, ні, Тігрусь білішою грудкою, Льова, Жужа, Ніша, Даша, Ляля, а ну всі, давайте сюди сходьтесь. Підожіть, наниз пошли. Куда? Куда нельзя? Нельзя, наниз пошли. Куда лапу стирив? Це ж перепілам. Баламути, наниз пошли. Мяу, мяу. Кошаки. Що ми будемо сьогодні кушати? А ну? Що ми будемо кушати? А, я за тут же ж в компанії. Вирізаю я перепілов пацанов. Ай, не буду я їх держати ще 10 днів. Вирізаю. Внутренности отдаем котам. На. Перепилам 45-46 дней. Думаю, вправимся. Там их десь больше 200 штук самих пацанов. Надо будет их. Так, по перепилам то внутренности даю. Це одну партію вчора з мамою зарізали, десь штук 50. І вчора вечором дала перепила, ой, дала їхі, господі, дала котам. От такі вже сімінняки, бачите? От такі сімінняки, активні петушки, но нам стільки не потрібно. От бачите, от такі кровотоки є, от, це все отлично, хороші сімінняки. Якщо є от такі чуть поменше, ну, це він уже слабо развитий, на племя такого петушка не треба оставляти. Ось такі вже, ось такі, зараз зрівняємо, от. Некрасиво показувати ці кишки тут. Так, от бачите, яке розлічя. Ось такі сімняки, ось такі сімняки. От, треба оставляти активних петушків, щоб в них от під хвостиком та вишенька була якнайбільш така активна. Це вже хорошо видно в 40 днів. Ну, петухам сьогодні яке, третє? Сьогодні от дожді йдуть, ночі дощ, сьогодні утром такий красивий проливний, хороший був дощ, ну вітерок прохладноватий. От, внутрішності я їх віддаю, от сирими, оці внутрішності віддаю котам. Курям я проварюю, так як кури, вони носителі глистів і так далі, курині внутрішності треба проварювати. От такі сімінняки. Поки ріжемо, петухов вирізаю. Оце у наших котів. Вообще класно. Головки вчора жрали вони. Головки теж ушли перед цим котам. Пускай їдять. Зараз холодно, зима. Ну, як би сказати, зима. Зими то немає. Ну, все равно. Пускай їдять. Мишей нема, повилавлювали. Мишей. На. Наза. Нема що їсти той. Ляля наша кушає. Ніша. Хтось думає, що Міша. Його звати Ніша, Ніштяк. Ой, як він голови хватає. Він бере ото одну голову, а втору і ще вдобавку, як хам'як. По три голови хам'яче. Все. Сьогодні понеділок. І будемо старатися хоча б за дня 4
За дня 4, даже 3-4 надо вырезать всех пацанов. Вони не нужны. Оставим на племя и оставим трошки контрольных, таких резервных на племя. И потом возьмемся буквально, вырежем петухов и возьмемся за работу выбраковки перепелочек, курочек. Мы не работаем на пищевое яйцо, мы работаем на инкуб яйцо. Так что нам пищевое яйцо не надо, и несушки нам на пищевое яйцо тоже не надо. Все, полосували? Стільки котів у Лени, стільки помощников, санитаров. Ляля, а це все пішло від тебе. А тут твій синочок, тігруся, тігрусь, риженький, є відео про нього літом. Оце дочка Даша, вон вона. А це Дашині малишата родилися. Да, це теж Лялін, Ніша. А це Дашині діти родилися якраз, коли вибори були в Україні. По-моєму, 21 мая Зеленського вибирали. Всіх оставили, не утопила, не роздала. Так що хтось каже, Лена там безжалосна, рубає, риже, перепілов, кролів кастрирує, кролів забиває. Но Лена, к тому же, ще має добре-добре серце до животних. Конечно, я не любитель котов, я не любитель котов, я любитель собачек. Вот наша чихуашка купается, сейчас болото и купается она у нас, лапки мыет, каждый день купается. И как в ней сердечко на спинке он есть, прям така вылиняла. Азуня, Азуня, Азуня. Вот она рычит, как я ей что-то не даю. Ну, Азуня... Коли йде розділка, а Зуня у нас більше їсть, от шийки отрізаю возле шиїк, і легкі. Да, Зуня? І легкі їсиш. І легкі вона виїдає. Ой, цікава Люся, дівчинка мамина. Так, все, я пішла. А, ні, стоп. От такі я покажу шийки, да? Це голову ми отрізаємо, а возле кінець, де тут отрізана голова, а це шия, ми теж... продукцію тушки зачищаємо. І покажу вам от лапки. От такі от лапки. Це від молодих петушків. Видно по когтикам. От так сфокусуємо. Видно по когтикам. Такі от перепела петушки. Якщо там дивитесь, розглядаєте сітка, яка повинна бути у перепелів в клітках. Є такі сантиметр і чуть продовгуваті, може сантиметр на півтора. Надо рулетку брати, не помню. У мене напольна на сітки, сітка на цьому, господі, по якій ходять перепела, сантиметр на сантиметр. От такі пальці, я думаю, треба буде навіть і для інтересу зміряти рулеткою. Хоча зараз і піду, лапки є, щоб потім не шукали Лену в других якихось там відео. Інформацію. От лапки є. Зараз підемо ми їх. Скільки тут було голов? Десь 50 штук точно було. Зараз пересчитаю. Раз, два, три, чотири, п'ять, 14, 15, 16, 17. 18, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48. Оце ці шийки. Так, 48 штук. Кому интересно по мясу, да вам вообще ничего не интересно. Можем показать, а можем и не показать. Главное, что лапки показала. Нам главное, что Лена лапки показала. Так, это малый у меня яичницу робив, шкаралупи тоже туда идут.
Ну що, Аза, давай тобі ці шкаралупи, ці всі об'єдки. На, на, Азунь. Хай уже ця банда доїдає. Хай уже, нате, доїдайте. Нате вам ці кусочки. Нате. А лапки уйдуть на переработку перепелам. Так як перепелам нужна м'яса косна, а косна в більшій часті. От перепілов лапки не проварюю, перебиваю. Дуже хороший варіант вот эти с лапками. Если у вас нема такого изобилия продукции, вот этой мясокостной отходов от перепилов, вот курей, то есть вы в малом количестве выращиваете поголовье, можете попробовать купить лапки от бройлеров, но их, наверное, будет надо проварить. Можу посоветовать, но не сказать точно, что так сделайте. 3 февраля 2020 года, бо некоторые там у меня завелися такі невірущі хами, но я от вас уже нейтрализуюся и больше на ваши глупые вопросы отвечать не буду. Я рада сотрудничать только с нормальными, психически уравновешенными людьми, зрителями и моими заказчиками. Все, любчики мои, пока!